До дня відзначення 27-ї річниці виведення військ СРСР з Афганістану сьогодні учасники АТО, воїни-інтернаціоналісти та волонтери отримали почесні грамоти, нагрудні знаки та подяки. Захисників урочисто вітали у Кременчуцькому професійному ліцеї нафтопереробної промисловості. На заході побували і наші кореспонденти. Бійці АТО, воїни-інтернаціоналісти, волонтери – усі вони наші герої, які ціною власного життя захищають суверенітет і цілісність держави та підтримують українську армію. Сьогодні їх зібрали в актовій залі професійного ліцею нафтопереробної промисловості, щоб привітати з наступаючим святом та подякувати за їхню сміливість, мужність та героїзм. Шановні друзі, сьогодні ми вшановуємо кращих людей нашого надніпрянського міста. Щирих патріотів України – це бійці спецпідрозділу міста Кременчук, рота Кременчук, які щойно повернулися з чергової ротації з буремного сходу, де успішно виконували бойові задачі. Усіх гостей привітав заступник міського голови Дмитро Кравченко. Посадовець подякував бійцям за вірність українському народу та нагородив військових спецроти Кременчук почесними грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Наші міської міської ради нагороджує поліцейського Січкарука Михайла Івановича, Слуга народу України. 11 найкращих воїнів нагородили медалями захисника вітчизни. Також подяки отримали військові капелани, волонтери і депутати Полтавської обласної ради. Усіх загиблих героїв АТО та полеглих воїнів-інтернаціоналістів присутні вшанували хвилиною мовчання. Після того ліцеїсти виконували лірично-патріотичні пісні. Сьогодні у будинку культури імені Котлова відбувся вечір пам'яті, присвячений річниці виводу радянських військ з Афганістану. Традиційно організатором заходу виступили керівник клубу «За місцем проживання Вулкан», учасник бойових дій в Афганістані Сергій Федорцов та його вихованці. У залі будинку культури зібралися ветерани афганської війни, вихованці клубу «За місцем проживання Вулкан», мешканці мікрорайону, молодь. Вечори пам'яті вже стали традиційними у Крюківському районі. Їх завжди готують підопічні Сергія Федорцова. До речі, наставник вчить своїх вихованців жити за принципами християнської моралі – любити свою батьківщину. У клубі «Вулкан» діти займаються загальною фізичною підготовкою і боксом. Коли заклад тільки починав працювати, його відвідували близько 30 дітей. Сьогодні ж клуб налічує щонайменше 100 вихованців. Вечір пам'яті відкрив фахівець відділу у справах дітей, сім'ї та молоді Кременчуцького міськвиконкому Микола Шевченка. Я думаю, що слова «мирне небо над головою» зовсім по-різному відчуваються тими, хто пройшов ті жахи війни, які були щойно на екрані, які зараз захищають нашу державу на сході України. А тому хочеться звернутися в першу чергу до молоді, яка тут сьогодні присутня. І хочеться сказати, що давайте вчитися говорити. Говорити між собою, домовлятися, адже зброя – це останній аргумент. І, на жаль, інколи вона все ж таки звучить у нашому суспільстві. Своїми спогадами про страшні часи афганської війни поділився із присутніми Володимир Шмаков. Ходили на Хайратон, з Хайратона на Баграм, з Баграма на Ордес, Кабул. І от я вам скажу, що таке колона. Це коли внизу пропасть, зверху слева або там справа скала. І 6 метрів ширина дороги. Перше те, що їде, смотрить, щоб не подорватися ніде, щоб не було фугасів, мін. А второе, голова крутиться, щоб не було ніде засади. Перед гостями заходу вихованці клубу «Вулкан» продемонстрували свої навички з дзюдо і боксу, а всі бажаючі мали можливість оглянути виставку зброї.